Аби блиснути перед іншими, мер Одеси Геннадій Труханов вирушив на міжнародний саміт мерів, що наразі проходить у Києві. Одеський міський голова вирішив показати себе в усій красі і доповнив образ яскравою прикрасою, а саме наручним годинником Rolex, вартість якого сягає 10 тисяч доларів США. Варто зазначити, що наразі офіційна зарплата Труханова усього лише 23 тисячі гривень. Тобто на цей годинник він мав би відкладати щонайменше один рік за умови, якщо не витрачав взагалі нічого з цих грошей. Зазначу, що Rolex є в декларації мера, проте його походження невідоме. На початку жовтня в Одесі представлять найдовшу галерею «Просто неба». Подивитися на експозицію можна буде на трасі здоров'я 2 та 3 жовтня з 10 ранку до 7 вечора. До того ж, за словами організаторів, у виставці з нагоди річниці від дня народження педагога та митця Кріака Константиновича Костанці візьмуть участь понад 100 художників зі всієї України. Серед них також будуть роботи юних учнів Одеської художньої школи імені Костанці, студентів художньо-графічного факультету університету імені Ушинського та Одеської академії будівництва та архітектури.